Шматочки просоленого сала кладуть на окраєць хліба, змащеного гірчицею. До пакету додають кілька зубків часнику і запаковують. Та-дам! Так готують кишенькове сало в координаційному центрі волонтерів Олександрія. Готові пакети з фірмовим волонтерським продуктом одразу відправляють на фронт. Там такі гостинці, як знахідка. Адже салом можна підкріпитися безпосередньо на передових позиціях у перерві між боями. Хлопці вже дзвонять заздалегідь і просять, ми будемо їхати повз, якщо можна, якщо є можливість, звісно, є, звісно, зробимо. І ми паяємо таке кишенькове сало, наша Галочка його робить. Почали готувати сало ще навесні. Ідею запозичили у волонтерів з Волині і поступово напрацювали власну рецептуру. Сало може бути солене, може бути варене, може бути копчене, яке є, таке і кладе. І до того ж, обов'язково вітаннячка, наш фірмова етикетка про те, що це координаційний центр виготовляє такий продукт, і плюс до кожного пакетика кладеться часник. У перервах, коли відсутнє світло і не можна зробити грінки та запакувати кишенькове сало, волонтерка Галя робить вітамінну суміш з лимонів, меду та імбиру, або енергетичні батончики з сухофруктів і горіхів. Всі інгредієнти на волонтерську кухню приносять люди. Координаційний центр працює таким чином, що жодну копійку ми не можемо витратити на те, що ми можемо зробити своїми руками. Сало, хліб приносять люди. Гроші на хліб та на сало ми не витрачаємо, бо це неправильно. Ми витрачаємо тільки на те, що ми не можемо зробити своїми руками. А ми не можемо купити прилади, дрони, старлінки, рації і все таке інше. Скільки вже зробили кишенькового сала, волонтери не рахували. Кажуть лише, щотижня переробляють близько півсотні буханців хліба. А це, за приблизними підрахунками, вже більше тонни готового фірмового продукту, що надає сил хлопцям на передовій. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.